Місцева жителька Ніла Побожна каже, ходила в амбулаторію поблизу свого дому 6 останніх років. Тепер змушена їздити до свого сімейного лікаря, бо тут упродовж 2 місяців ремонт. Ну, доводиться. Весь час я на гемодіалізі, то мені часто приходиться звертатись. Зараз незручно. В амбулаторії загальної практики сімейної медицини №2 продовжують ліквідовувати наслідки березневої атаки росіян на Хмельницький. Тут підрядники склять балкони та готують відкоси для встановлення вікон, показує директорка комунального підприємства Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги №1 Валентина Гесаль. За її словами, ці роботи за кошт центру ПМСД. Оцей договір з підрядником, який має провести демонтаж, монтаж і відновлення балконів, це більше 500 тисяч гривень. Директор підприємства-підрядника Володимир Улановський розповідає, за які роботи візьмуться після скління балконів. Зараз перший етап ми склемо всі лоджії. Наступний етап – заміна всіх металопластикових вікон і дверей пошкоджених. Деякі ремонт, частковий ремонт стінок. Валентина Гесаль каже, підрахували, ударна хвиля завдала шкоди амбулаторії на 2 мільйони гривень. До відновлення долучилися благодійники. 20 вікон, 5 балконних дверей, які є частиною віконної рами, 20 дверей і десь приблизно 150 метрів квадратних стелі. Це міжнародна організація з міграції. Вони нададуть вікна, двері і матеріали для облаштування стелі. Зараз відбувається тендер. Очікуємо, що він в червні закінчиться. Виконуватиме ці роботи той самий підрядник, який зараз працює з балконами, каже Валентина Гесаль. Це така умова, що ми маємо це зробити власним коштом. Амбулаторія, за словами директорки, обслуговує близько 9 тисяч жителів. Тут приймали психолог, гінеколог та сімейні лікарі. Зараз вони приймають пацієнтів в інших амбулаторіях. Лікарів ми перевели більшу частину на Майборського, 16. У нас там 2 амбулаторії є, №3 і №4 лікарів там посадили. Один лікар у нас приймає на Кам'янецькій 99 в амбулаторію №12 і лікар-педіатр приймає в амбулаторію №5. Амбулаторія №2 має запрацювати до кінця літа, якщо благодійна організація матеріали надасть у червні, каже Валентина Гесаль. Нагадаю, 22 березня росіяни атакували Хмельницьку громаду. Внаслідок цього загинули 2 цивільних. Пошкодження отримали об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.